2-0 перемігли. Ви тому залишали, ви що ми тут такого звання. Це були командири, які чи звання на сьогодні. Друга захисника. Набор запрошується. Цвітенко Дмитро, Скорина Богдан. Готуються. Резніченко Ярослав, Ільченко Вадим. Осінні за техніку. Цвітенко руку. Є. Скорина. Є. Готуються. Різніченко Ярослав, Ільченко Вадим. Розпочинаємо третє коло змагань, 10-11 років юнаків. На курс запрошується Міщенко Артем приготуватися до нашого змагання. Люк, висоту держай! Форма на вибір. Голосно озвучити форму, щоб ми поставили оцінку відповідно. Стоп! Час суперечки завершився з рахунком 4-0. У фінал виходить Жураковський Олексій, Полтава. Бондар Ілля ще буде змагатися за третє місце. Оцінки за третє місце.